Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях Георгій Олександрович Славигін. Вітаємо вас. Ви керівник Славутської лікарні і самий молодий керівник з тих, що я знаю, так? Так. Так. Вже 10 днів на цій посаді. А що ви плануєте змінити? Що буде по-новому в нашій лікарні? На даний час я хочу почати розвивати реабілітаційну систему для містян, так і для усіх охочих, хто хоче приїхати сюди та почати оздоровлення у нашій лікарні. У нас є потужна база для всього цього. У нас є водна кафедра, яка на даний час потребує реконструкції. Тож, це перше, чим я хочу зайнятися, це почати з профілактики захворювань. Адже найкраще лікування – це профілактика хвороб. Так, я розумію, так. А ви, у вас нема страху, що ви такий молодий, а вокруг вас так багато людей, висококваліфікованих, і другого більшого віку? А вже ж є. Це ж нова посада. Це ж це по-новому. Але треба йти за своєю мрією. А ви мріяли стати? Ні, я не мрію стати генеральним директором, так склалась обставини. Але я розумію, що потрібно для цього, щоб, скажімо так, відновити лікарню та зробити її ще кращою. Вона у нас така велика, може її зменшувати треба, ні? Я в цьому на даний час не бачу сенсу зменшення лікарні. У лікарні має велику територію, вона складається з кількох будівель. Ці будівлі можна здавати хоч в оренду, хоч куди. Плюс це потребує, скажімо так, це все потрібно на даний час, під час загрози зі сторони Російської Федерації, під час збройної агресії. Ці будівлі ми можемо... Ну, може бути шпиталем, якщо щось. Так, так. Це як велике будівлі, це як шпиталь, та інше будівлі невелике, це може бути як тимчасовий прихисток для переселенців. Ну так і буде, наскільки я знаю, з Енергодару приїжджають переселенці, і там частина приміщення буде виділена для... Так, про це є розмови. На тому тижні приїжджав мер Енергодара. Ми проходили, дивилися де, що, як. Тобто будемо над цим працювати. А ви залишаєтесь практикуючим лікарем, або повністю переходите на керівну роботу? На даний час я хочу за собою зберегти цю маленьку лікарську практику. Так, практику, вона у вас гарна. Отзиви у вас дуже гарні. А які найслабкіші напрямки в діяльності нашої лікарні? Що потрібно змінити із того, що існує вже? На даний час лікарня знаходиться в скрутному фінансовому положенні, оскільки війна, ціни ростуть, медикаменти, ціна на медикаменти росте, зарплата у лікарів, слава Богу, підвищилась. Тобто в цьому є свій плюс. Але тарифи, за якими на даний час працюємо з НССУ, не змінюються. Тобто ми зараз маємо трішки скрутне фінансове положення. Але при всьому цьому працюємо. Проблем на даний час заробітної плати у лікарів нема, проблем з закупівлею медикаментів на даний час нема. Ну, не вистачає грошей на деякі побажання лікарів. Так, за бажанки, так? Да, за бажанки, так. А будуть приїжджати вузькі спеціалісти з Чернігова? Так, я хочу почати з Чернігова перемовини цього приводу, щоб до нас почали на постійну основу приїжджати фахівці з Чернігова по тим профілям, які нам на даний час найнеобхідніші. Ну, не лікарні, а саме містянам. Саме містянам, так. Да. Це хай буде раз на тиждень там, ну, але сюди, а не нам тут. Так, да, так, так. А ми чи приймаємо хворих з найближчих сіл? Так, на даний час приймаємо. Як якщо, під час війни, так? Як і під час війни. За контрактом з НССУ нам не потрібно якийсь особливий статус додатково, щоб ці хворих отримали, щоб вони їхали до нас лікуватись. До нас можуть приїжджати лікуватись хоч з Львова люди. Лише за ними йдуть гроші? Так, да, да, да. Лише потрібне електронне направлення. Ми ще нікому не відмовили лікування. Ну, окрім тих станів, які ми не можемо лікувати об'єктивно. Я знаю, що під час війни ми возобновили пологовий будинок. Він продовжує працювати, і Солочанки повернулись на вживати? На даний час пологовий будинок не працює, оскільки ми не маємо контракту з Національною службою здоров'я по даному фаху. Та її доцільність. Вона хоч і є, але... Ну, це рисковано, я розумію. Потрібно багато спеціалістів, так. І кожен день, мабуть, повинні пологи бути.
Кожен день. Да. Щоб ми почали, ну, не заробляти на цьому кошти. Професійно працювати. А щоб була, так, професійно. Помилок. Так. Потрібно, ну, десь 250-300 родів на рік. Так, да, на рік. Так. Це було колись? Колись було. Ну, населення стало старше. І... А які зараз хвороби більше у Славутичан? Як у більш старшого населення, так? Да? Серце? Любві всі возрасти покорне. Угу. Так і з хворобами. Немає зараз якоїсь привілегії до тої чи іншої хвороби. Хворіють усі та усім. Угу. Тобто ми надаємо усю допомогу, яка нам доступна на даний час. Але є така хвороба, називається ковід. От багато фахівців лякають населення України, що настане осінь і все буде погіршено. В цьому сенсі, ну, Славутич готов до цього? Чи ми не очікуємо? Ми очікуємо знову нову хвилю ковіда і вже готуємось до цього. Тобто зараз ми ведемо активне влаштування з департаментом охорони здоров'я Київської області. В нас вже є розгорнуті койко-місця для аварійної, скажімо так, ситуації, підготовлене відділення терапії та реанімації для всього цього. Тобто зараз ми вже технічно можемо цих хворих приймати, але ми поки що готуємось до цього. Я розумію. Зараз така новина, якби, що рашисти питаються щось зробити на Запорізькій атомній, і вже в деяких лікарнях стали, ну, концентрувати йодісти таблетки і так далі. В нас це є? З приводу йоду, який потрібно приймати в разі радіаційної небезпеки. До 40 років. В нас є невеличкі запаси цього йоду, але на даний час ми не плануємо. Не плануємо. Ні, я розумію, що ми не плануємо. Рашисти можуть планувати. Рашисти багато чого планують, але все ж таки. Якщо буде така загроза пряма, то в нас вже є контакти для де можна взяти, так, цього йоду. Тобто буквально за 6 годин 10-20 тисяч доз в нас вже є. І все буде гарно, так? Так. Ігор Олександрович, і ваше побажання славутчанам, ні, хворим славутчанам. Мирного неба нам усім. Віримо у ЗСУ. Та не хворіємо. Дякую вам. Це було коротке інтерв'ю нового керівника Славутичської лікарні. Коротке. Ну, молодий хлопець, багато не говорить, але працює гарно. Дякую вам. Дякую. До побачення. До побачення.